радянської, російської влади. От. Ну, вона така от спрощена трохи, але це, взагалі багато дуже творів, вони в народі трошки мінялися. Так само вірші, як «Розрита могила» або «Тарасова ніч». Вони зазвичай не всі колотаються в чіткі коліна і куплети вірші. Іноді випадають якісь, з'являються інші якесь слово, але це природньо, тому що Шевченко писав народньою мовою і черпав з цього всього. От, тому воно, в принципі, дуже підходить. Ну, це такий народний варіант.